Вітаю, друзі! Я Волошинюк Андрій, ви на каналі Монорга, і це рубрика «Що почитати?». Сьогодні я рекомендую до вашої уваги книгу «Фузаріози. Розповсюдження та основи контролювання». Книга відносно свіжа, 2019 року. Автори, а це Швартау Віктор Валентинович, Зозуля Олександр Леонідович та Михальська Людмила Миколаївна проводять короткий історичний екскурс в тему шкодочинності фузаріозів, аналізують розповсюдження цих патогенів в Україні, описують механізми резистентності стратегічних культур до цих збудників. Книга містить детальний морфологічний опис найпоширеніших збудників роду фузаріум, їх прояви та розвиток на зернових, зернобобових, технічних, овочевих та декоративних культурах. Вчені провели велику роботу, оцінивши та систематизувавши вплив основних елементів технології вирощування на зменшення рівня шкодочинності збудників фузаріозу в агрофітоценозах. Детально описали вплив сівозмін, обробітку ґрунту, фонуживлення, фунгіцидів, наносполук, рівня забур'яненості та ураження комахами на розвиток фітопаразитичних грибів роду фузаріум. Останній розділ цієї книги узагальнює стратегію зменшення шкодочинності збудників фузаріозу. Незважаючи на відносно невеликий обсяг, а це 219 сторінок, видання має посилання на 585 наукових джерел, 87% з яких – англомовні. Від себе додам, книга однозначно заслуговує на увагу і стане для вас надійним джерелом інформації у боротьбі із фітопаразитичними грибами роду фузаріум. Читати таку книгу – це одне задоволення. А які ще вітчизняні книги стосовно збудників хвороб, шановні глядачі, ви знаєте і можете порекомендувати? Напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Сподобалось відео? Тоді підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте. Підтримуйте Збройні Сили України, а за можливості і наш канал на Патреоні та Ютубі. Деталі, як саме зробити це, в описі до відео та першого прикріпленому коментарі. До нових зустрічей! Цетером аутам цензео, Картагінем ессе делендам.